вискочив за три собаки зразу і почали до мене гавкати. Я почала кричати, вони мене звалили, вискочила ще собака, ще одна. І почали мене совати. То вони мене дуже покусали на правій руці, бо на лівій то я лежала, вони мене тягнули. Чотири собаки з двох сторін, два з одної і два з другої. Кінолог Юрій Поліщук, який 39 років тренує вівчарок, вважає, винні не собаки, а їхні власники. Якщо з собакою не займатися, не робити, не показувати її, не пояснювати її поведінку, так як і дитина, вона буде свою поведінку вибирати і буде робити так, як їй краще це робити. Навіть собак для охорони слід соціалізовувати, акцентує кінолог. Тварини мають бачити і людей, і інших собак, інакше вони кидатимуться на всіх, в тім числі і на своїх власників. В природі нема пустоти такої. Хтось має бути вожаком. Ваша сім'я для собаки – стая. І якщо в цій стаї нема вожака, то навіть попугаї починають нагліти, коти починають нагліти, робити те, що вони хочуть. Собаки нерідко нападають на людей та на дітей, каже кінолог. Коли це дворові пси, то інколи їх достатньо лише налякати. Ви підняли сніжку, кинули, і вони будуть відходити і тікати. Є такі собаки, що ви візьмете палку, піднімете руки вверх, вони будуть теж тікати. Стосовно ж собак породистих, то кінолог настійно радить їх навчати. Своїх особистих собак чоловік тренує мало не від народження. І тепер їздить з ними на чемпіонати світу здобувати нагороди. Як от із вівчаром Фадо. Хмельничанин Сергій до порад кінолога дослухається. Вівчарка Айра не перша його собака. І ще до того чоловік, каже, зрозумів, чим може обернутися прогулянка з нетренованою твариною. Ну, як мінімум, ободрані коленки у хазяїна собаки, яка побігла за котом чи ще щось. Айру господар вирішив вишколювати у віці рік та два місяці. Хоча кінолог радить починати тренування ще раніше. Але Айра, запевняє власник, робить успіхи. Собака, яка не воспітана, не дресирована, вона незручна в житті. Дресирована собака – це і друг, і помічник, і часть сім'ї. Саме таким другом, помічником і членом сім'ї став для родини Пономарьових вівчар Рой, каже його власник Олександр. Це як ще одна дитина в родині. Рой допомагає господарю вдома і на прогулянці, розповідає Олександр. От він дуже допомагає, якщо є якийсь там такий горбок. От він, я його беру за щійник, каже Рой, вперед. Він мене витягує, якщо якийсь там є такий крутий підйом. Родина взяла собаку більше 2 років тому, коли Олександр повернувся з АТО з важким пораненням. Це було вогнепальне кульове поранення в зоні АТО. Дружина Олександра каже, відколи в родині з'явилася ще одна дитина, вівчар Рой, всі в сім'ї почуваються щасливими. Це здорова така класна реабілітація психологічна, і він стільки щастя приносить родині, що просто це неймовірно. Стосовно ж Тетяни, яку шматували вівчарки-охоронці, то жінка потрохи оговтується та запевняє, власників собак без покарання не залишить. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.